Доброго вечора, Дмитро. Добрий вечір, Дмитро. Так. Добрий вечір, аудиторії Libertarian Site. Так. Так, добрий вечір. А почнемо ми, мабуть, навіть не з обстановки на фронті, так? А почнемо ми з такої історії, яка у нас відбулася буквально вчора. А вчора стосовно цілої групи військових проведена операція силами військової контррозвідки Служби безпеки і Державного бюро розслідувань. Затримано цілий ряд військових командирів. У першу чергу це бригадний генерал Юрій Галушкін, колишній командувач АТО Харків. По-друге, це генерал Артур Горбенко, колишній командир 125-ї бригади Львівської тероборони, колишній командир 415-го стрілецького батальйону Ілля Лапін і колишній командир 155-ї механізованої бригади імені Анни Київської Дмитро Рюмшин. Ну, Рюмшин – це одна справа, а генерали – це інша справа. Ну, як ви відноситесь до цих справ і що вам відомо про ці речі? Ну, дивіться, тут треба цю групу високопоставлених офіцерів, зокрема генерала Горбенка і генерала Галушкіна, відділити від полковника Рюмшина, оскільки це дві різні історії. Горбенко і Галушкін відповідали за оборону Вовчанська навесні 24-го року, коли росіяни прорвалися з боку Вовчанська на півночі Харківщини, змогли увійти в місто, і зараз досі, от уже майже рік, за місто точаться важкі бої. Як виявилося, що оборона повністю провалилася, росіянам вдалося знайти слабке місце, зокрема на тому напрямку позиції були у 125-ї Львівської бригади ТРО, якої командував генерал-лейтенант Горбенко, а бригадний генерал Галушкін, він очолював оперативно-тактичне угрупування Харків, тобто весь харківський напрямок, Куп'янськ, Козача Лопань, Вовчанськ, Великий Бурлук, повністю відповідав за оборону Харківщини. І ось ця оборона провалилася навесні 24-го року. От, росіянам вдалося наполовину захопити велике місто Вовчанськ і кілька там сусідніх сіл. От. Почався пошук цапів відбувайлів, як у нас завжди. Та? Тобто наградіть непричасних, наказати невиновних. Ну, насправді, звісно, там генерал Галушкін, як командувач цього напрямку, ОТУ Харків, був, звісно, відповідальним за це, але я нагадав би наш ефір минулий, тижневої давнини, що з такою радянською армією, маленькою радянською армією, велику радянську армію, тобто російську армію, ми перемогти не здатні. Що рано чи пізно у нас фронт почне сипатись. І от він зараз, ну, якщо не сиплеться, то, знаєте, просто як ото дамба стара, і вона поступово починає протікати в різних місцях. Ну, а на Покровському напрямку так взагалі, ну, ніфіга собі протікає, да? Там уже майже 40 кілометрів росіяни за останні півроку пройшли. От. І таке протікання, зокрема, було під Вовчанськом, коли деморалізована, виснажена 125-та бригада ТРО Львівська, яка тримала там величезний шматок кордону на півночі Харківщини. Вона просто посипалася, виявилося дуже швидко, що у неї не було, по-перше, належних оборонних рубежів, там не було підготовлено фортифікацій, і, до речі, ніхто з цивільних цих чиновників, зокрема там глава Харківської обласної військової адміністрації Синігубов, ніяк чомусь не мав фортифікацій під Вовчанськом, а якщо і були, то вони були організовані ну, в таких місцях, де абсолютно не мали ніякої ні користі, ні сенсу. Тобто чиновники Харківської військової адміністрації побудували ті фортифікації просто на відчепись, що називається. Ну, як у нас завжди, гроші засвоїли, відзвітувались, доповіли,
все гуд, відкати відкотили, розпили, розпиляли, а по суті ніяких ешелонованих оборонних рубежів там не було. В підсумку фронт провалився, росіяни зайшли у Вовчанськ, і з того часу почався пошук винних. Кого ж призначити винним за це? Само собою, що взялися за генерала Горбенка як командувача 125-ї бригади ТРО. Хоча, повторюсь, я пам'ятаю, вони заходили вперше на фронт практично разом з нами в квітні 22-го року, тоді на Ізюмський напрямок. З того часу у них практично ротацій не було. Бригада виснажена, розбита, тримала величезну ділянку фронту, і це ж знову ж таки бригада ТРО, проти якої кинули росіяни свої майже елітні підрозділи десантників. Тобто сказати, що генерал Горбенко міг там щось зробити, щось таке унікальне, ні. Коротше кажучи, є там претензії і до генерала Галушкіна, який, в принципі, теж цю ситуацію бачив, оскільки розвідка доповідала про те, що росіяни концентрують на цьому напрямку свої сили, але нічого не зробив для підсилення. Але будемо відверті, Дмитро, ще раз повторимося, якщо армія укомплектована рабами, за свободу вони не воюватимуть. Тим більше вони не воюватимуть за власність, так би мовити, за те, що їм не належить. А ця земля, тут я раджу вкотре і вкотре переслухувати, передивлятися інтерв'ю з Сергієм Рачинським на каналі Libertarian Site. Ця земля, по суті, у нас немає власності на землю. Вона у нас знищена, в принципі. У нас єдине, що є, це певний привілей, який чиновники там видають комусь там людям на право користування землею. А ефективну лінію оборони, глибоко ешелоновану, та просто мін там наставити так, щоб ворог не пройшов і не захопив твою землю, твою власність, може тільки справжній власник, якого у нас немає. А як там порядкують фермери на півночі Харківщини, я більше року був на тому напрямку, Великий Бурлук, Вовчанськ, Куп'янськ. Я знаю, як там фермери ставляться до землі. Вони швидко-швидко, поки є можливість, засівають поля під прильотами, швидко-швидко, поки є можливість, коли приходить час восени, прибирають ці поля, там наймають за великі гроші комбайнерів, вони там збирають соняшник, кукурузу, сою, що там ще, жито. І просто потім тікають, забувають про ту земельну ділянку, воно їм не потрібно, тому що вони не знають, що з тою земельною ділянкою буде, якщо вони восени зібрали врожай на півночі Харківщини. Вони не знають, що буде з тою земельною ділянкою навесні, може туди вже росіяни зайдуть. І фактично росіяни почали просування. Тобто у нас власника землі немає, який би дбав би про побудову потужних оборонних фортифікаційних споруд. Військо у нас комплектується на рабській мобілізаційній системі, яка призводить до того, що через майже 3 роки Великої війни солдатів виснажені, вони деморалізовані, вони вже настільки стомилися, що сил вже триматися практично немає, часто залишають позиції, особливо, на жаль, це буває у частин ТРО, приклад Вугледара, наприклад, коли 123-я бригада ТРО Миколаївська теж відступила, говорили про це минулого разу. То ось, зрештою, і сталася ця ситуація під Вовчанськом, а влада для того, щоб когось призначити винним з одного боку, на когось спихнути, відзвітуватись, що ви ж бачите, ми тут розбираємося, ніщо не забуто, ніхто не забутий, почала шукати, ще раз повторюсь, цапів відбувайлів. З іншого боку, Державне бюро розслідувань, військова контррозвідка СБУ, ці хлопці теж не хочуть іти на фронт, тому порушуються кримінальні провадження, слідчі працюють невтомно, шукають зрадників серед військових, лише заради того, просто щоб
самим не йти воювати, щоб показувати вид бурхливої діяльності, тому відкриваються кримінальні провадження, тому військовим висуваються там обвинувачення, оголошуються підозри там і так далі. От. У нас була схожа історія, коли в травні 22-го року мені довелося евакуйовувати один з небоєздатних поламаних танків з лінії фронту. Довелося його перевозити на один із заводів, ну, скажімо так, в тиловій частині України. Потім через місяць мені дзвінок. Я піднімаю слухавку, дуже неприємний голос російською мовою. Представляється, що це службовець військової контррозвідки СБУ, і просить мене пояснити, чому танк було евакуйовано, бо, значить, під час вивезення танку з фронту на завод для ремонту було витрачено там тралом, да, такою машиною з причепом, яка перевозить танки, було витрачено 500 літрів солярки, і таким чином, значить, відкрито кримінальне провадження про розтрату. Чому, значить, цей блатний військовий контррозвідник мене питає, ми не стали ремонтувати танк напередку. От. І чи готовий я приїхати до нього дати покази? Я йому сказав, що, по-перше, чому не державною, простібався. По-друге, якщо він хоче взяти у мене, значить, свідчення, він може приїхати в район міста Барвінкове і поговорити зі мною якраз там, де йдуть бої. От. Ну, а по-третє, відправив його в нашу управління бронетанкової служби бригади, щоб він там, значить, позадавав питання, бо мені погодили це перевезення, і сам би я трав би це, і ніколи б сам би я танк не вивез. Це було рішення заступника командира бригади. Але просто, щоб ви розуміли, та, я розповідаю цю історію про те, що сидять в тилу ці ДБРівці, БЕБівці, набушники, СБУшники, військові контррозвідники, чортова уйма цих наших правоохоронців, озброєних, навчених стріляти, чи навпаки, як нам казав міністр внутрішніх справ Клименко, да, що поліція у нас не навчена воювати, вона може тільки там хіба що злочинців затримати, а на фронт не може. От, вони сидять і плодять для того, щоб самі йти на фронт, і тому, власне кажучи, це ж, бачите, всі у підсумку у виграші. Та? Керівництво України, зокрема, там військово-політичне, главком Сирський, президент Зеленський можуть сказати, ось дивіться, у нас був провал фронту під Вовчанськом, ми знайшли винних, от зараз з ними розберуться там прокурори, слідчі, суд винесе їм вирок, ми покараємо, справедливість торжествуватиме. СБУшники, прокурори, слідчі можуть теж відзвітувати, сказати, що ось ми виявили, викрили, відзвітувались, дайте нам медалі, значить, і дозвольте нам іще шукати зрадників, ворогів в тилу. От. За генералів би я б теж не переживав, тому що генерал Галушкін уже вийшов під заставу 5 мільйонів гривень із СІЗО, Горбенкові доведеться трошки більше зібрати, там 25 мільйонів гривень, але я думаю, що знайдуться у нього такі гроші, так що навряд чи вони сидітимуть у в'язниці, так би мовити, чалітимуться. Це навряд чи така ситуація. З полковником Рюшиним, який за компанію потрапив в цю облаву, інша ситуація, бо він був командиром 155-ї механізованої бригади Анна Київська, яка спішно почала комплектуватися навесні 24-го року, коли Зеленський пообіцяв Макрону створити от такий от новий боєздатний підрозділ, який французи, Макрон йому пообіцяв, підготують, навчать і оснастять французькою технікою. От. Що зробив Зеленський? Зеленський дав команду Сирському спішно формувати таку бригаду, яку було б можна відправити у Францію на навчання, а там, значить,
оснастити її технікою і озброєнням французьким, ну а потім повернути в Україну для участі в бойових діях. Що зробив Сирський? Сирський, відповідно, дав вказівку командуванню сухопутних військ. Воно наловило на вулицях, бусифікувало кілька тисяч чоловіків, переляканих, принижених. Їх запхали спочатку в навчальний центр в учебку в Україні, потім сказали, що звідти вже частина втекла з того Рівненського навчального центру. Після цього сказали, що ті, хто залишаться, отримали, витягли щасливий квиток і поїдуть на навчання у Франції. От, рештки цієї бригади, а там втікало в місяць 100, 200, а то й 300 людей. Можете уявити собі. От, рештки бригади, які не розбіглися, поїхали у Францію на навчання. У Франції втекло, пішло в СЗЧ, тобто з кінцями не повернулося ще 50 людей, чим Україна дуже зганьбилася перед французами, які готували цю бригаду. Коли бригада повернулася із Франції, її доукомплектували знову ж таки бусифікованими чоловіками, відправили одразу на фронт, де це стало настільки масовим, що за місяць під Покровськом з бригади ще близько 1000 людей пішло в СЗЧ. Близько 1000 людей дезертирувало. От. Всіх собак повісили на командира бригади полковника Рюмшина, мовляв, він не займався особовим складом, він не проводив там, значить, роз'яснювальну роботу про патріотизм, військовий обов'язок і так далі. Хоча все це фігня, ще раз кажу, коли військо набирають людей примусово, як рабів, як кріпаків, то це питання часу, коли вони втікатимуть з фронту, вони підуть у самовільне залишення частини. От, так що командир бригади полковник Рюмшин тут з великим рахунком ні до чого, тому що вся відповідальність безпосередньо лежить на Зеленському і Сирському, які підтримують цю мобілізацію, бусифікацію, які підтримують ці облави, які продовжують формувати все нові і нові бригади. Це, до речі, окрема історія. Якщо вам цікаво, то можу розповісти, чому формується, попри те, що в дійсних, в нинішніх бригадах в багатьох людей катастрофічно не вистачає, чому створюються нові бригади. От, то, власне кажучи, то просто влада, правоохоронні органи, всіх собак вішають на цього полковника Рюмшина, який, до речі, раніше був командиром батальйону «Дике поле». За свідченням його побратимів, був є дуже непоганим бойовим офіцером, але оскільки система в країні створена рабська, оскільки людей примусом заганяють в армії, то який би не був, навіть Наполеон би не втримав би, розумієте, все це військо, яке бусифіковане, наоблавлене, яке починає розбігатися. Так що, так само ЦАП Відбувайло, полковник Рюмшин, в принципі, має тепер вигрібати за всю цю бусифікацію Зеленського-Сирського. Ось така історія з цією справою генералів, так званою. І я думаю, що це не остання спроба влади шукати винних замість того, щоб змінювати систему. Ну, систему вона, в принципі, не здатна змінювати. Це ж бджоли проти меду. Як же це може бути? Так, я не даремно сказав, що покарати невинних, і нагородити непричетних. Треба, звісно, карати тих високопоставлених воєначальників, які віддають явно злочинні накази. А вони, до речі, у нас залишаються без всякого покарання. Наприклад, колишній начальник генерала Галушкіна, відомий генерал-лейтенант Содоль, якого зняли з посади, але проти нього немає кримінальних проваджень, ніхто до нього не приходить з обшуками, з підозрами, бо він друг Сирського, дуже давній. Так от, Содоля варто було покарати, притягти до кримінальної відповідальності, посадити за те, що у нас тільки офіційно
загинуло і зникло безвісти мінімум 800 людей при обороні плацдарму у Кринках на Херсонському напрямку. Це була чисто авантюра Содоля. Ці Кринки, як ви пам'ятаєте, коли, переправившись на правий берег, наші бійці з 2 бригад морської піхоти там протягом кількох місяців, ну майже півроку, утримували плацдарм на тому лівому березі Дніпра, який росіяни контролюють, і там 800 морпіхів просто загинули або зникли безвісти. Саме через те, що Содоль все це організував, дав наказ штурмувати цей лівий берег Дніпра, а коли нашим бійцям дивом там вдалося закріпитися, то ні кроку назад тримати тримати просто фактично зі стрілецькою зброєю під ударами кабів, реактивної артилерії, артилерії звичайної, танків. Тобто там стільки людей положили, що потім зрештою відступити. І це був явно злочинний наказ генерала Содоля, за що його в тому числі і критикував начальник штабу бригади Азов 3-ї штурмової, Богдан Коротевич. Що так, Содоль має сидіти, але не сидить, бо друг Сирського. І таких випадків дуже багато. Я, зокрема, там записував відео про полковника Лисюка. Не пам'ятаю, ми його теж давнього друга Сирського. Ми говорили чи ні про це в попередньому ефірі. Це колишній командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який шикував в 23-му році восени там свій особовий склад для нагородження поблизу лінії фронту, в результаті чого прилетів Іскандер, і 19 найкращих артилерістів 128-ї загинули. Це було особисте рішення, це був наказ полковника Лисюка вишукувати людей поблизу лінії фронту, хоча зрозуміло вже на той момент давно було, що скупчення, концентрація військовослужбовців поблизу лінії фронту завжди може призвести до трагедії, тому що росіяни відслідковують, вони на сотню, на 70 кілометрів в глибину нашого тилу точно продивляються своїми розвіддронами і вишукують будь-яке скупчення. Лисюк не покараний. Ну і так далі. Є ще історія полковника Охріменка, якщо вам цікаво, можу розповісти. Я з цим уже безпосередньо стикався, коли це були наші сусіди по Куп'янському напрямку фронту, 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Здається, взимку 22-го року, в грудні місяці 22-го року, частини цієї бригади на Куп'янському напрямку, якою командував полковник Охріменка, частини 14-ї бригади були змушені відступити під тиском переважаючих сил росіян, але Охріменко замість того, щоб доповісти, зокрема тоді і генералу Сирському, і головнокомандувачу Залужному про втрату позицій, він побоявся доповісти про втрату позицій. Там було 2 села втрачено фактично, і частина у лісі, частина території. Він, викликавши командира приданого підрозділу бригади ТРО, наказав приданим 2 ротам ТРОшників штурмувати вже зайняті росіянами позиції. А у тих ТРОшників, я з ними спілкувався, реально у них 1 кулемет на роту був, решта з автоматами. Росіяни там окопалися, там треба було, якщо і штурмувати, потрібна була артилерійська підготовка, потім бронегрупа для штурму. А їх кинули пішком з автоматами на вже зайняті й добре укріплені росіянами позиції.
У підсумку там, я не знаю, втрати були близько роти тієї ТРОшної бригади, яку полковник Охріменко кинув на м'ясо, на м'ясний штурм. Що сталося з полковником Охріменком після цього? Та його зняли з посади. Тут якраз місце звільнилося. Його призначили на посаду Одеського обласного воєнкома. Звільнилася жирна посада, бо якраз тоді прокрався воєнком Борисов. Може, ви пам'ятаєте, такий одеський, у якого знайшли там маєтки в Іспанії, купу там люксових машин там і так далі. То Охріменка за те, що він загубив майже роту солдат, замість в'язниці відправили на дуже смачну посаду одеського воєнкома. Ось така історія. І таких історій, на жаль, багато. І ніхто досі так і не покараний. А мав би бути покараний, є за що. І генерал Содор, зокрема, там, і полковник Лисюк, і полковник Охріменка, і багато.